високу коробку середину. Василий Шедрінов, 3-й місце, категорія 45-59 років. Четвертий етапний шпастерстіл вільний для розминки. Через 4 хвилини починання категорії до 30 років. Стіл номер 2. Василий Шевченчук. Василий Шевченчук, стіл номер 2. Сасик, ты куда? Я куда? Я понял, что вы. Уже сразу игра. Судді, четвертий, п'ятий, шостий стіл, будь ласка, підійдіть до рухового регламенту. Так, 10-8. Вахта виграє четверту. Дає Сармата. Судді, підійшли з протоколом. Для нього подача, звісно, це бомба. Стіл номер 4. Стельнащук, Барчук. Стіл номер 4. 11-11. Стіл номер 5. Імчук, Якевич. Імчук, Якевич, 5-й стіл. Стіл
цього, сушив весла. Ноль виграє Сармат в цю партію. Спина. Thank you.
два. Йо-йо-йо! Валентин чогось багато рискує, бо ще прийде чисто ракеткою у голову. Подарки пішли. Хто там трендить за спиною? Хто там трендить за спиною? Ти за кого болієш? Не дострел. На ось. Якби хоч топс високий був, то вже буде м'який уходящий зі стола, то його попробуй перебити. То тільки Німцов може таке робити. Не Німцов, а цей, як його.
Нагадайте вашу фамилию. Не скажу, не скажу. Думайте. Водка теперь. Подберіть першу букву. Я щось про тебе згадав. О, Смірнов так тільки може так плоско перебивати. Їм всім треба в нього вчитися. Бі. Своїми подачами, звісно, той партій не розділяє. Ай-яй-яй, да, такий, да. Вася, давай! Шість вісім. Вася програє.
Спасибо.